Доброго дня, шановний голова, шановні члени Державної екзаменаційної комісії. Заздалегідь перепрошую за якість відео і можливі посторонні звуки, адже саме зараз я зі зброєю в руках знаходжусь на передовій. Ось так студент Кропивницького інженерного фахового коледжу Олексій захищає дипломну роботу на тему «Ультразвуковий вимірювач відстані». Можна ще до функції даного пристрою додати вимір відстані до об'єкта в складних погодних умовах і в умовах недостатньої видимості, що взагалі я вважаю є найосновнішими актуальними причинами розробки даного пристрою. Здобути фах системного адміністратора Олексій хотів ще в школі, тому вступив у місцевий інженерний коледж. Однак 24 лютого його життя змінилось. На військову службу Олексія взяли лише з третього разу. Мені казали, ти молодий, тобі 19 років, ти до цього не служив, ти студент денної форми навчання. Військомат на мене взагалі дивилися такими переляканими очима, вони казали, ми не можемо тебе взяти. У складі ТРО наприкінці травня Олексія перекинули під Лисичанськ. Там хлопець отримав перші серйозні уроки війни. Перший прильот, він тебе збиває з пантелику. Найперше, взагалі, що ти повинен запам'ятати, вчися швидко падати. Чим нижче ти до землі, чим швидше ти копаєш, тим більше шансів в тебе вижити. Увесь цей час вдома на Олексія чекає кохана дівчина. Коли почалась війна, я чітко розуміла, що він вдома не всидить. Я себе морально вже тоді почала готувати, старалася бути повністю самостійною вдома, підтримувати його на волонтерці, збирати якісь кошти. Та як Аліна не намагається триматися мужня, той період був дуже важкий. У коротких розмовах говорили лише про головне. Чвілочка, я поряд. Бачите, накипів. А він тобі ще не частіше. Я тебе кохаю. Найбільше наполегливості Олексія тоді дивувались його побратими. Від цього, як взагалі у мене вистачає часу, вистачає настрою, те, щоб, окрім того, щоб стояти на посту постійно, пісок, спека, треба розчищати позиції, треба копати, треба уважно дивитися, щоб ворог не проліз. Я ще й умудряюсь дивитися, читати тексти, підготовувати захист диплому. Своєю наполегливістю Олексій приголомшив і викладачів. Це і гордість, це і жах, це і нерозуміння, як це можна поєднати. Але знаючи Олексія з першого курсу, ця людина встигала всюди. Поставити нижче, ніж відмінно, ніхто з комісії не зміг. Однак сам диплом Олексій ще не отримав. Зараз він на лікуванні. Контузія. Для нашого інтерв'ю лікарі відпустили Олексія лише на добу. Це наш збір. Наразі на Олексія чекає не лише диплом, а й одна з найголовніших подій в житті. План найближчим часом нарешті взяти в дружини чудову дівчину, з якою вже я не перший рік разом, а потім перемогти в війні, тому що це найголовніше. Військова форма, вишиванка і обручки. Все. Це все, що зараз потрібно. Зараз у Олексія змінились плани на майбутнє. Тепер він себе бачить військовим артилеристом. З вірою в перемогу з Кропивницького. Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.